Дискримінуєш громадян у рекламі вакансій – отримаєш покарання. 5 серпня Кабінет міністрів України затвердив порядок сплати штрафів за порушення заборони про згадування у рекламі віку, статі та інших ознак. Чи актуально це, діляться думкою Ужгородці. Хтось таке рішення підтримує. Це нормально, що яка різниця – жінка чи чоловік. Головне, щоб був професіонал на своєму місці. Ну, я так думаю, что и, например, кто он там, как сейчас вот могут сказать, вот гомосексуалист или такая-то ориентация, или такая. Главное, чтобы был профессионал в своем деле. Врач – это врач, юрист – это юрист, что правильно законы соблюдали все люди. Містяни незадоволені обмеженнями при розміщенні вакансій, зокрема дискримінацією за віком. Я рахую, що правильно, чому 30, а чому не можна піти в 40 чи в 50, якщо так склалося. На пенсію тепер йдуть пізніше, продовжили цей вік до пенсії, правда? Так що, якщо навіть 50 має, їй треба ще до 59 чекати пенсію, то мусить десь, хтось має її взяти на роботу, правда? Я так рахую. Хтось зіштовхується з дискримінацією, не хотіли брати через певні ознаки, які не стосуються виконання роботи. Мені 52 роки, мене не хотіли. Я виживаю, як можу. Калину хожу, на Калину. Сім'ю содержу, у мене жена, слава Богу, працює. У мене є внук 1,5 роки, так що як-то виживаю. З голоду не пух, слава Богу. Тобто тут на Закарпатті я все время проработала, у мене 42 роки стаж, я вже на пенсії. Ні разу, ніколи. І в різних сферах я працювала, в торговлі, і на залізниці, і в університеті. Скільки раз не влаштовувалася на нове місце роботи, ніколи не стикалася з дискримінацією. Інші ж містяни вважають, що побажання роботодавця краще вказати, щоб людина, яка шукає роботу, не витрачала час даремно. Адже обґрунтувати відмову в працевлаштуванні роботодавець може, і не вдаючись до дискримінації. Наприклад, недостатнього досвіду чи навичків. А насправді ж шукати людину за певними критеріями. І так хоче, візьме, хоче, не візьме. Ну в чому проблема? Тобто ти наоборот не тратиш свій час, якщо в людини є якісь вимоги певні. Не тратиш свій час на те, щоб йти туди і тобі щось говорили. Почитаєш, погоджуєшся, не погоджуєшся, там собі погнівишся, якщо ти там не підходиш. Чи я. У рекламі про вакансії прийом на роботу забороняється рекламодавцям висувати вимоги за ознаками раси, кольору шкіри, віку, статі, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сексуальної орієнтації, політичних, релігійних та інших переконань, членства у професійних спілках або інших громадських об'єднаннях, етнічного та соціального походження, сімейного та майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або з умовами її виконання. У разі порушення рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у розмірі 10 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це 65 тисяч гривень.